Всім привет! І це далі Фангеймер, і це третя серія нашого виживання з модами. Так, у перших двох серіях була проблемка, коротше, з модами. Я то рішив, тепер так ще вийшло, що у нас вже нова карта, новий світ. Уже рибу може мати, поплавки, то добре. І вода вже не така прозрачна, як була, а й така майнкрафтовська. Так. Давайте приступимо. То там був, не знаю який мод, що проблемку вчинив. Та потім лишив лише мод на їду, далі рубати дерева. Остальним повидаляв, що були. З чим пак скачав мод на всякі достиження. Перебачте. Ачивка. Так, як видите, тут скіли на бійку, а тут вже на добочу. Це удача дала нас. Коротше, це треба ще прокачувати опитом. Так, давайте нарубаємо дерева. Та будемо помалу глядати територію. Далі на хижу. А далі ж позабираємо ще деревчата. Так, можемо нарубати і смерек. Тросник забрати. Що, народ, біжимо? Бо зараз ще стемніє, а нам то не треба. Так, дещу корову найси мучить, не будемо її кивати. Той вовк. Так, куща у нас не є, бо ми му дали. Ніч, йдемо. А як? Ліпше зрубати адде біля лави, бо всього роботи, бо ще не є лахаща. Мало повисить у воздуші деревчатко, не біда, прийдемо за ним пак. Тут вижу шахта, раз ще видав тикати не будемо. Куриче. Тебе я і глядав. Чиню аддайшу штучку. Десь. Одна є. Друга є. Третя. Так. А ну, котрий бік? Тут свинька. Що? Ліпше вчинимо постіль. Та переспимо, перечекаємо ніч. Та підемо далі. Та будемо помалу підготовляти територію. Так. Камінь треба. Ми будемо йти
у сьому напрямку. Та будемо глядати гори із лугами. Мені ще там любить. Відкрили ми якийсь скіл. Так. Як видите, тут можеш прокачувати. Коротше, не знаю, що з цим зв'язано, та як. Тут треба вибирати защита, удар, здоров'я, ну атака. А це лут, видимо. Так. Ну. Що, пішли ми? Глядати місто на хижу. Так. Ну та й раз мусимо добити каміння. Бо без каміння ніяк. Бо я вчинив чекан. Уже з каменя. Ну за те, що був конфлікт моди, то взагалі ще кого не було. Бо я скачу усі моди провірені, бо ніяких тих не було, ні лаги, ні... До речі, є в мене зборка моду на Minecraft версії 1.7.10. Та я десь, чесно, не припоминав, до 120 модів. Ну, камені ми добили. Підіймемо ще на цю граночку. Уведемо, що куди. Та підемо далі. Так. Тут у нас що? Желізо. Желізо добудемо нараз. Желізо нам ще прийде. Нараз 7 желіза. Так, учинимо си топорик. Ну що, йдемо глядати, які тут і міста файні. Так, а де угля мало? Не. Ну, угля много не буває. Уже його добудемо. Так. Ну що, йдемо? Далі хаща. О!
No i sami się вже, слухайте, любить. Сякайно. Файна територія вообще. Ну, біжеме. Класти постіль. По дорожі сирого м'яса воно нам не похобить. Та почнемо рубати дерева і строїти якусь хишку. Так. Так, а ну, де би ще поселити? Ну, на берег ріка файна ідея. Була б. Супер. Найшов. Так, сюди. Ні, ліпше. Коротше, лишаємо ще раз туй. Туй яблунька росте. Це щось непонятно. Ну. Так. Що, спаун поклали. Чинимо раз один сундук. Так, L. Що у нас тут є? Ага. Винос хресне. Так. Коротше, які достиження. Шпор. За нього не забити. Так. Половина угля сюди. Зараз желізо покладемо. Факели вчинимо. Доста. Так, котре дерево нам раз не треба. Бо його можеш пустити на якийсь сундук палить. Так. Ну. Ще один. Супер. Ну, а остальное пустимо на копачі. Так. Так і се налажу, як ото має бути. Чиню мотику та й лопату. Так, беремо і все, що тут є. Ну, раз бих посадив, мав дяку туй. Так, а ну, садиться. Тоже щось виросло. Брокколі. Каша. Коротше, злаки всякі тут у нас вже є. А ну, що по яблунчі, це щось у нас росте тут, повижу дерево тропічного, тобто листя тропічного дерева. Вже ще поплавило желізо. Так. Jeden факел покладу сюди.
тепер сюди, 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 сюди. Ну що, народ, йдемо в шахту. Бо у нас і їдіння не є. Чиню факела. Так. Уже похоснув і сищикан. Шахту я би видав, робив. О! Видав смородина чорна. Не знав. А ну напишете в коментарях, як ще це перекладує. Мені ще видає то ж чорна смородина. Підемо в шахту у день. Ніч ліпше пропустити. Що возможно. Уже вижу у воді плавати один. Так. Ну що, йдемо? Вижу там дині. Ми їх пак заберемо. Коротше, йде у нас вже доста, так і на території. Все вже добре. Йдемо сюди. Ні, тут файно ще можеш построїти. Ліпше ще раз не спущав сюди в шахту. Обана. Так. Так. Кажу, у мене через ріку Адде суші йде. Ану. Добрівниці погані. Що вони продають? Може в одних позичу мало їде. На перший час. Сіно їм. Я думав, все це не треба. Так, тут ж двері відкрив. Ну що в нього є? О, береме. Що? Вже у нас є маленьке їдіння. Так, тепер кабо ще морквиночку. Супер. Пшениця є, морква є. Це у нас що? Буля. Морква. Буля. Ну. Треба їх буде закласти, цих жителів всіх. Буду я ним лізти через кришу. Раз поки що ще нам жителі так на будуще приходять. Та ліпше би не жили. А у тебе що тут є? Так. Ну йдемо далі. Хотіли ми йти в шахту, добавати який камінь, ресурси, а знайшли ми деревню. Непогано. Так, це він не раз стоїть. Тут у нас що картограф. Компас. Ну, компас я си
барахло забирав. Він мені ще має пригодити. Так, а ну тут що? Так, морква. Бурака не є. Так, а ну тут що? Уще у їхній обшажі. Неч. Там ми були, там були. Тут були. А ну що хиже? Та й можемо ще вертати то до гет. Йой. Зараз у то, що насадження і з'їм гет. Ну ту пшеницю теж гет забиратиме. Тростник не стоїть. Ну ніч собі. Ви це теж видите? Може буде вчинити ферму опита. Ну, все бомба. Тут покладу метку ож. Що туди вертаємося геть на базу. Добили ми 2 стаки сіна. Це порахувати кілька стаків хліба. Ще получите. Десь 4-5 стаків. Так. Киття ну десь ми ще поселили коло води. Бо метку забув покласти. Угу. Щось ми де не виділи. Так і пущу на сесі. Десь туйка, не? Угу. Коротше, кладу я метку. Раз буде база писати, але і пак дам їй іншу назву. То ще буде добре. Так. У нас ще що жарить? Ніч. Пожарили без мене. Ніч. Так. Це сюди раз. Сюди. Сюди, сюди. Компас сюди. Все. А ну чекайте. Беремо яблуко. Беремо скипич тупа. А ну, мож. Не мож. Це вам не Pams Harvest Craft. Може скрафтити. Пак має бути саженич. Якось ще в ті дерева появляв. О, а ну, Apple Sapling. Його ще не можеш скрафтити. А ну. Пробував щак. Не мож. Лакить його на насіння. Не мож. Та нащо воно туди? Може знайдемо алмази,
бо в першій ми серії це в другій вже були знайшли, но так ще стало ж. Через конфлікт моди карта ще удалила. Та тепер ми на нові. Мусимо маленько ще заново, но не біда. Що маємо, то маємо. Так. Тут ще вже будемо обживати нашу територію. Строїти. Построїмо русинське село. Ну, хижки будуть невеличкі, маленькі. Десь буде і 2, і 3 етажі. Ну, коротше, все буде в нашому стилі. З вами був Фангеймер. Підписуйтеся на канал, кладіть лайк, коментуйте. До нових зустрічей. Пока. Jack, Joe, Fletcher, Becker.